Без талонів, медичних карток і ще з низкою скасувань. Нині медики уже не зобов'язані заповнювати, опрацьовувати та зберігати стоси паперів. Напередодні МОЗ скасували рукописну медичну документацію, яка, мовляв, є морально застарілою. За планами міністерства, усе перенесуть в електронку. Наша Олена Фасенко вирішила дізнатись, які ще папери ліквідували та за якою системою ведення документації нині працюють черкаські медики. Який результат отримала – далі у викладі. Або медсестра заповнювала, або в реєстратурі прізвище, ім'я, по батькові, адреса, номер амбулаторної карточки, коли з'явитися. Ці і не тільки стоси паперів протягом десятиріч медики заповнювали вручну. Така документація, мовляв, забирала безліч сили лікарів, додавала години очікування пацієнтів та нищила гектари лісу. Віднедавна медична праця мала би полегшитися, однак пані реєстраторки зізнаються, втомлюється не менше. Карточки як заповнювали, так ми заповнюємо їх, тому що це без цього йде в каталог паперовий, так же ж і потім ще сюди. Тобто все, що туди, все сюди. Давлюється, тому що карточки ще Поза тим, нині за наказом мозівців замість диспансеризації регулярного огляду здорових людей будуть скринінгові огляди за групами ризику. Звелася, такі спеціальні карти були, диспансерне спостереження, відмітки, все. Зараз вони вже не потрібні, але люди повинні вже більше приділяти уваги і своєму здоров'ю, і не чекати, коли їх викличуть, бо раніше медсестри викликали. Серед нововведень є також відмова від книги викликів лікаря додому. Нині хворий контактуватиме безпосередньо зі своїм лікарем без реєстратури. Але не всі виклики будуть обслуговуватися на дому, зрозуміли? Вже лікар сам буде вирішувати до цього пацієнта. Треба поїхати, цей може сам прийти, а цей, можливо, корекція. Також нині вже не потрібна медкарта для дитячих садків та школи. Не буде і студентських медичних карт, лише загальна амбулаторна. Головний медик Черкас наголошує, перед початком нового навчального року медичні заклади були ущент переповнені дітьми, підлітками та їхніми батьками. Ті, мовляв, витрачали купу сили, часу свого та лікарів задля отримання однієї довідки. Абсолютно здорові діти йшли отримати цю довідку. Наразі це спрощується і достатньо мати від свого сімейного педіатра лише довідку про те, що дитина здорова. І все. Не треба оцих комплексних оглядів. Якщо написано від сімейного лікаря, що в дитини проблем немає, вона здорова, то для чого їй комплексні огляди завантажувати непотрібною роботою цілу групу пацієнтів? Переконують, такі нововведення полегшать життя не лише лікарям, але й містянам. Однак не всі черкасці у захваті від такої модернізації. Якщо, допустим, людина прийшла записатися сюди, її не записують, немає талони. І черга вже записана на 2-3 дні вперед. От вам і подумайте, як воно буде краще. Ну, це для лікарів лише буде. І все на все. А для простих пацієнтів це буде дуже важко. А от пан Станіслав, попри складнощі у оволодінні комп'ютерних технологій, такі запровадження визнає. Зізнається, весь прийом лікареві доводилося займатися паперами, а не пацієнтом. У них писанини дуже багато. Від писанини їх треба звільнити. Але вони повинні мати відповідну освіту, мабуть. Аби українська медицина запрацювала по-новому, а вся документація стала електронною, має пройти немало часу. Однак лікарі уже відмовилися від паперу. Це, мовляв, перший крок до медичної модернізації. Олена Фесенко, Анна Сенченко, Віка Новини.